Вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, пане Костянтине, яка ситуація зараз на Запорізькому напрямку? Да, вітаю вас, ваших глядачів. Напружена. Артилерія працює в обидві сторони. Наша вибиває російську логістику, інфраструктуру, розносить їхні опорники, а піхота тисне на них, намагаючись там сунути з позиції. Вони, якщо росіяни втрачають позиції, то потім просто валом артилерії з танків поводять, намагаються відти вибити і ходять в контратаки. А їхня авіація, я маю на увазі гелікоптери, постійно полюють за нашою технікою. Ну і дрони, як з нашої сторони, так і з їхньої. Вони і впівішками працюють по нашій техніці, і по піхоті штурмовій, і ланцетами намагаються ганятися за технікою. Я скажу, ситуація, ну, напружена, і у нас є поранені хлопці, і коли починається їхня евакуація, то ворог просто з безпілотників коригує і з мінометів росіяни луплять по евакуаційним цим, ну, хлопцям, які витягують поранених побратимів. Навмисно це роблять, тобто якби зараз вони, ну, як почастішало таке, якщо вони там раніше за технікою евакуаційною тільки ганялися, то зараз уже і за тими, хто витягує поранених побратимів з поля бою. Пане Костянтине, вже кілька днів триває посилення бойових дій окупантів біля Авдіївки. Чи дається взнаки ось, скажімо, посилення дій там на ситуацію на вашому напрямку? Чи спостерігаєте, можливо, якусь передислокацію підрозділів з Запорізького напрямку під Авдіївку? Ну, я не можу давати оцінку так глобально на декілька областей. Можу казати лише про ті ділянки, де стоять хлопці, суботівці. Те, що вони живу силу підвозять, да, у них тут той же самий сухопутний коридор, інші шляхи, якими вони сюди підганяють і техніку. Технікою вони підігнали багато, хоч наші її знищують, в тому числі накрили там колону їхньої техніки. Але треба казати об'єктивно, і вони нашу техніку знищують. Ну, вони більше тут, ми бачимо пересування по Запорізькій області, там певні підрозділи вони вивели частину, тому що їх тут добряче наші пошматували, підігнали нових мобіків, казачків, загони Барського, цього армійського резерву країни, якби, ну, але на загал тут у них, вони, можу сказати, лише за ті підрозділи, які тут з'явилися відносно недавно, може пару місяців тому, перекинуть від інших ділянок. Це насамперед десантно-штурмові і повітряно-десантні війська, які здебільшого і ходять в контратаки, і ходять вони грамотно, і рубляться вони жорстко. Хоча наші, хочу сказати, що позиції не віддають, дають їм тягла тими десантниками, морпехами, спецназовцями, але я ж кажу, дається це по часу дуже важкою ціною, тому що ворог перед тим, як піде його піхота або десантники в контратаку, вони перед тим просто артою валять. А от ви сказали про ті підрозділи, як ви сказали, мобіки вони там туди постачають. А що ви скажете про їхню боєздатність? Ну, і мої побратими з інших ділянок, свободівці, і я вже казав, що Чмоня, який вижив в першому-другому бою, це вже серйозний досвідчений ворог. Недооцінювати його не треба. Ті ж самі мобіки їхні, яке на яке злагодження вони там десь на полігонах в Росії, здебільшого це Ростовська область, проходять, сюди заходять, їх кидають в бій, вони вимушено, треба казати об'єктивно, набувають бойового досвіду і потім протистоять нам. Але вони, перша лінія росіян тут на Запорізькій області, на тих ділянках, де наші свободівці ведуть бої, це мобіки і мотострілки, перша лінія. Потім лише, коли вони просідають, відходять, включається армійський спецназ, десантники, там, ГРУшники і так далі, вся, ну, умовно, елітні підрозділи. А от говорячи про лінії, давайте по лінії оборони, які вони вибудували на фронті. Ось ця славнозвісна лінія Суровікіна. Наскільки вона неприступна, чи така вона неприступна, як вони про неї говорять?
Ну, дивіться, по-перше, більше року вони копали, по-друге, вона там багатошарова і штучні захисні споруди, і рукотворні, я маю на увазі, насипні, різноманітні, плюс постійно вони проводять мінування. Буває таке, що наші хлопці саперних підрозділів розмінують там певну ділянку, да? Дивишся, через 6 годин так ні в чому не бувало, все заново. Ну, тобто це неодноразово таке бувало. Ну і плюс лакою вони криють, а буває таке, те ж саме там проривається наші хлопці, певні там їхні окопи, траншеї, і аеропланту все пристріляно, безпілотники висять, скоригували і починає знову ж таки та сама їхня артамал. Тому тут оця, ну, як її там називається, захисна лінія, ми маємо розуміти, що це не просто там викопали якусь царя-коп 70 кілометрів довжиною. Ні, це багатоаспектне, багатошарове, хитромудре, таке цілісне утворення.